В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. На Миколаївському комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» вперше за період існування провели процедуру евтаназії. Переспали 70 собак. Ця ситуація викликала гнів місцевих зоозахисників, що стало причиною застосування процедури, дізнавалися наші кореспонденти. Кілька днів тому у цих ізоляційних вольєрах ще знаходилися собаки. За словами співробітників комунального підприємства, більшість з них перебувала там декілька років, мали дефекти психіки або були агресивними. Саме це послужило причиною для застосування евтаназії. Причиною послужив той факт, що собаки, які тут знаходились дуже довгий час, деякі хворі і деякі ті, що дуже агресивні і складають небезпеку для людей, з ним було потрібно щось вирішувати. Моя позиція така, що я в першу чергу захищаю інтереси містян, тобто людей, які пересуваються вулицями міста, і в мене дуже багато скарг на сьогодні. Ці собаки, вони тут знаходяться деякі до 3 років, тобто вони тут жили, їх годували за рахунок бюджету, вони за цей час отримали невиліковну психічну травму. То, що вам розповідав тут спеціаліст наш, це дійсно так, що собака, яка тут просиділа в вольєрі близько там 1,5-2 роки, вона вже не може бути випущена на волю, тому що в неї психіка зовсім поломана. Директор Центру захисту тварин зазначив, що процедуру проводили вперше, та не востаннє. Собак перевіряла спеціальна комісія. Олександр Голобройський розповів про процедуру. Згідно законодавства, комісія, яка має входити, комісійне рішення, тобто, в нашому випадку це був ветеринар атестований і 2 кінологи. Вони оглядають собаку і приймають рішення, чи вона підлягає евтаназії, чи треба її на корекцію, чи на пристройство. Були оглянуті собаки, що знаходяться на КП, по 70 собакам винесене рішення. Є протокол комісії, є комісія, це всі дані є, всі документи є. Після того діє ветеринар, якщо так на битовому рівні, то це 2 уколи. Тобто препарати допущені до використання при евтаназії, використовувалися виключно. Потім, тобто собаки, вони спочатку присипалися, для того, щоб не було страждань, як того вимагає закон. Після цього спеціальним препаратом присиплялися. На території підприємства є крематорій. Саме там спалили тіла собак. Ми зараз знаходимося возле крематора. Оборудование предназначено для сжигания биологических отходов. В основном он сейчас использовался все предыдущие 5 лет для сжигания трупов, подобранных на улицах города. После проведения евтаназии, которая была в пятницу, здесь также были сожжены трупы животных после евтаназии. Юрий Круцилов на підприємстві доглядає за собаками. Вважає метод евтаназії гуманним. Я на себе действительно почувствовал агрессию, потому что бывают собаки, которым приходится стоять по полчаса, по часу, чтобы ее утихомирить. Они кидаются. Если бывает агрессивная собака, ты можешь взять сапку и сапкой убрать у нее хоть как-нибудь вольер. То есть собаки, которые кидаются на сапку и нанося тем самым себе повреждения. Ну, а убирать надо, потому что это же антисанитария, вы понимаете. Цього ранку біля воріт центру зібралися зоозахисники. Оля, открой мне, пожалуйста, убери эту подпорку. Оля, убери подпорку, пожалуйста, отсюда. Депутата города Николаева не пускают. Да, открой подпорку, убери, я зайду. Подожди, депутат имеет право. Я снимаю, я имею право зайти на это предприятие. Люди незаконные, законы полиции. За мной полиция, я не надо мне, да. Подожди, не надо мне, закройте. Ну давайте так. Подождите, вы никто, чтобы... Мужчина, заходят депутаты, мы... Вы даже не заместитель директора. Подожди, давайте на наши правила. Зоозахисниця Лариса Веселовська впевнена, що співробітники Центру захисту тварин жорстоко поводяться з собаками і не мали права їх присипляти. У нас є верховенство права, і у нас є закони України. У нас є закон України о жорстокому обращенні з животними. Так от закон України о жорстокому обращенні з животними предусматривает усыпление животных только по показаниям, то есть очень больные животные, покалеченные животные, животные с бешенством. У нас на КП находились абсолютно адаптированные, поскольку они находились очень давно, мы не скрываем это действительно, что порядка 60 собак, которые больше чем 4-6 месяцев находятся на КП, вот. Но собаки были практически все адаптированные. 17 липня під час сесії біля Миколаївської міської ради зоозахисники зберуться, аби висловити депутатам своє невдоволення ситуацією на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин».
Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І о 9-й годині під будівлею міської ради має відбутися брифінг заступника міського голови Юрія Степанця та директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобородського. Щодо ситуації, яка склалася в установі, там будуть присутня і наша знімальна група. Подробиці розповімо о 13:30. І на цьому все. Зустрінемось з вами за півгодини. Не перемикайтесь.